Медики проти репресій! Медики проти репресій! Медики проти репресій! Звільнення! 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 Ми показуємо, що одного з наших медиків посадили в клітку, і це наша якби ходьба. Це медики показують саму символічність цього посадження в клітці. Хочемо показати, що ні тиску на медицину, що медик не може працювати в таких умовах. Влада Януковича захопила наших друзів. Свободу політ в'язням! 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 Ми починаємо наш мітинг. Світя другим, згораю сам. Вы видите, что символ нашего митинга – это свеча. Мы специально взяли огонь этой свечи у святого Агапита, человека, который стал символом и покровителем в христианстве всей медицины в славянской культуре. Мы выступаем против давления, которое происходит на медицину. И в частности, мы выступаем за освобождение одного из наших коллег, Алексея Тутова. Сегодня с нами весь цвет украинской медицинской общественности. С нами профессор Амосова, профессор Досенко, с нами врачи-чернобыльцы и воины-афганцы. И все они выступают против того давления, которое есть сейчас в медицине. Зараз ми повинні допомогти максимум, що ми можемо зробити нашому колезі, який абсолютно аморально був заточений у СІЗО, і сьогодні буде відбуватися ця справа. І я радію, що прийшло достатня кількість для першого кроку небайдужих людей. Я дуже сподіваюся, що наш колега вийде і з ним буде все добре. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Я вітаю вільних громадян України і радий, що ви підтримали нашу акцію. Таких людей має ставати кожного дня все більше і більше. Я особисто стосовно сьогоднішньої справи абсолютно впевнений, що вирок буде підтриманий. І що він буде знов під вартою, знов сидіти за ґратами. Так само, як і багато наших побратимів, які постраждали, які були захоплені на Майдані. В цьому сумніватися немає ніякого сенсу. Наші судді підтримали багато разів, як вони поводяться з громадянами, з вільними громадянами України. І в таких випадках на футбольних матчах, якщо знаєте, то кажуть «суддю на мило». Якби це був би нормальний якби лозунг, такий слоганчик «суддю на мило». Але у судах наших якось не прийнято закликати до миловарення, знаєте. При тому, що з них, напевно, що буде краще мило, більше жиру, там правильно, більше, принаймні, ніж судді на футбольному матчі. Але якось так незвично, не робиться так. Чому? Я маю одну версію цих таких особливостей закликів на футбольних матчах, коли там неправильно судять, і в судах коли. Мабуть, що це мило буде дуже смердіти. Смердіти хабарниками, смердіти зрадниками свого народу, смердіти запроданцями на кілометр, як смердить від кожного практично судді на вільній Україні. Я маленькою була під час окупації. Мати була лікар, але німці лікарів не чіпали, фашисти. Вони спалили пів села, але матір мою не зачепили, бо вона була лікар. І мати надавала допомогу і німцям пораненим. Я звертаюся до вас, шановні мої діти, міліція, шановні беркутівці. Ви всі мої діти, мені 83 рік, 28 навпаки. І я повинна вам сказати, що бережіть себе, бережіть своїх дітей і подумайте, що ви будете говорити своїм дітям, проти кого виступали. Оті беркутята нещасні, і ви, бо де буде тоді ваша совість? Тому я вас всіх прошу зараз уклінно, дякую, що ви мене довго вислухали, бо це крик моєї душі, крик мого серця, лікаря, яка врятувала тисячі людей в будь-яких умовах.